Напередодні у Мукачівській спеціалізованій школі номер 16 провели навчання у рамках Тижня безпеки дорожнього руху. Діти мали змогу вивчити нові дорожні знаки та спробувати себе у ролі поліцейського. На сьогоднішній день ми саме в цю школу прийшли за запрошенням благодійної організації «Гідність», а також громадської організації «Сістерс». Безпосередньо в цьому навчальному закладі ми проводимо по правилам дорожнього руху, а також більше акцентуємо увагу, спілкуємося, показуємо дітям, хто такі поліцейські, як спілкуватися, показувати ближче, що взаємозв'язок дітей, громадськості, а також поліції. Безпосередньо наш відділ патрульної поліції займається тим, що проводить профілактичні акції, бесіди подібного роду кожен день. Саме ми є шкільними офіцерами поліції і працюємо безпосередньо з дітьми. Як зазначає Ольга Мартин, вони тісно співпрацюють також з внутрішньо переміщеними дітьми, щоб вони краще адаптувалися до навчальних закладів. Проводити з ними також екскурсії, акції. Ці акції наразі не тільки по правилам дорожнього руху, ми з ними спілкуємося і по булінгу. Мені здається, це дуже цікаво і це дітям відкриває, що всі люди готові прийняти. Також на заході дітям розповіли про школу безпеки, яка діє на базі навчального закладу вже 17 років. Наші діти, які є вихованцями, вони навчаються рятувальній справі. В першу чергу це як врятувати життя самому собі, а далі надати допомогу потерпілому. Діти зацікавлені, їм це все подобається. Учням школи дуже сподобався захід. Вони радіють, що мали можливість поспілкуватися з поліцейськими та отримати нові знання. Мені сподобався ця сцена, бо вона розказує дітям, що треба робити на дорозі. Мені найбільше сподобалося, як розказували самі поліцейські. Тому що, якщо так просто з інтернету подивитися, то не так цікаво, а вживу набагато ліпше. І ще приміряти оці всякі наряди. Мені саме більше сподобалося приміряти жилети і було прикольно дізнатися про регуляцію. Навчання правил дорожнього руху дітей є дуже важливим, адже їх дотримання гарантує безпеку здоров'я та життя.